Тиждень стабільності. Так назвав останній тиждень січня Володимир Зеленський, звернувшись до громадян. Очільник країни підкреслив, продовжують виконувати передвиборчі обіцянки. Зокрема, знижено тарифи на тепло, підвищено пенсії і розмір мінімальної заробітної плати. Уряд встановив граничну ціну на газ. І це точно кінець планам деяких монополістів. Вони дуже хотіли, аби зросли три речі: тарифи, їх власні кишені та невдоволення серед людей. Кілька слів про те, чому їм це не вдалося. Уряд встановив граничну ціну на газ для побутових споживачів 6 гривень 99 копійок. Менше може бути. Більше ні, не може бути. І це стосується всього опалювального сезону. Також президент заявляє на нараді, яка днями відбулася із представниками влади на місцях та керівництвом «Нафтогазу», що домовлено про недопущення підвищення цін на гарячу воду та тепло.